Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Момент прильоту ПНПЗ в Калузькій області. Ушкодження від сьогоднішньої атаки наймасштабніші. Останні атаки українських безпілотників призвели до зупинки роботи трьох нафтопереробних заводів на території РФ, що становить 12% її нафтопереробних потужностей. Три об'єкти, які впродовж останніх двох днів атакували українські безпілотники, забезпечували близько 12% нафтопереробних потужностей РФ, йдеться у повідомленні. Зокрема, інформагентство уточнює, що нафтопереробний завод в Рязані приблизно за 200 кілометрів від Москви, один із тих, по котрих було завдано ударів, давав більше 17 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік, бо близько 340 тисяч барелів на день. Окрім того, Рязанський МПЗ був основним постачальником моторного палива для столичних регіонів РФ. Як повідомлялося, 13 березня вночі СБУ атакувала дронами нафтопереробні заводи в Рязані, Укстово, Нижньогородська область та Кірашах, Ленінградська область. Нижньогородський нафтопереробний завод розташований Укстово Нижньогородської області РФ. Після атаки безпілотників зупинив найбільшу первинну установку з переробки нафти. Олігархи особисто придушать Путіна, якщо це продовжиться, адже країна бензоколонка тріщить по швах, як і трильйон російських олігархів. Нещодавно з російського банкіра Олега Тінькова, який виступив проти війни Росії в Україні, Велика Британія зняла санкції. Це викликало обурення багатьох в Україні і на Заході. Проте Тіньков розповів, що раніше російські олігархи йому говорили, мовляв, чого ти досягнеш тим, що поїхав з Росії та не підтримав Владимира Путіна. Західні санкції з тебе все одно не зняли. А зараз, наголосив Ступак, серед російських олігархів починається хитання. Вони замислюються, що виявляється і можливість вистрибнути з-під санкцій, залишити левову частину статків Росії, як Тіньков, переїхати на Захід і там витрачати кошти. Можна олігархам і зашиватись в Росії зі своїми мільярдами, а де гарантія того, що Путін не віддасть наказ забрати всі їхні статки або кинути їх у в'язницю, припустив експіробітник СБУ. Все це також впливає на загальну ситуацію в Росії. Крім того, нерішучість Путіна буде впливати на рішучість представників російської еліти. Вони зрозуміли, що російський диктатор втрачає хватку, почнуть по черзі вистрибувати з Росії. І чим менше довкола Путіна буде його прибічників з грошима, з владою, з повноваженнями, тим краще буде для нас. Але це середньо та довгострокова перспектива, підкреслив Іван Ступак. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.